вулиця Шевченка у селі Заставі. Тут у приміщенні клубу на другому поверсі працюватиме книгозбірня. Бібліотекарі та інші працівники культури готуються до її відкриття. У бібліотеці буде одна працівниця. Для Уляни Полченської це перший досвід роботи у цій сфері, каже, до цього завідувала клубом. Ми зараз знаходимося в приміщенні майбутньої бібліотеки села Заставі. Прибираємо, розставляємо стелажі. Тут будуть сьогодні розставлені всі книги, в яких нас знаходиться близько 4273. Надіюся, що будуть заохочувати молодь, щоб сюди приходила, читала. А це приміщення старої школи. Тут раніше знаходилася бібліотека. Через його аварійний стан книгозбірню вирішили перенести, розповідає заступниця голови громади Галина Кравченюк. Від відділу культури поступила пропозиція, щоб виділити кошти на ремонт цього приміщення на другому поверсі. І бюджетна комісія сільської ради підтримала, відповідно, кошти були виділені. Це фактично 91 тисяча гривень пішла з бюджету сільської ради. І до цього проєкту також долучився місцевий фермер-меценат. Він також виділив майже 70 тисяч гривень. Кожного року ми виділяємо з бюджету 50 тисяч гривень для того, щоб закупляти нові книги. Книгозбірня понад 60 років працювала в клубі, тому й вирішили відновити її тут, розповіла колишня бібліотекарка Ярослава Кавун. Загалом у Великогаївській громаді є 14 книгозбірень, розповідає директорка Великогаївської центральної бібліотеки Надія Прийма. За її словами, до них ходять 2000 постійних читачів. Жінка розповіла про літературу, яка є в бібліотеках громади. Книги для діток дошкільного віку, молодшого шкільного віку навіть нас є. Література також нас є сучасна, сучасних письменників. І ми стараємося, щоб була ще і шкільна література. Тому що зараз дуже багато читачів звертаються, бо це готується до зовнішнього незалежного оцінювання. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопільщина.